Вітаю усіх, хто нас дивиться. Будівництво ГЕС на Дністрі, аргументи за і проти. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії багато гостей, як ви вже зрозуміли. В цій студії у нас є представники і від екологів, і від представників від влади. Всіх зараз не представляю, буду представляти по ходу. І там теж є екологи і представники фахові по питаннях екології. Ми у цій студії вже говорили про те, що будівництво ГЕС мало бути ще раніше, і пам'ятаємо, що було рішення Тернопільської обласної ради. Якби на цьому ситуація була зупинилася. Але зараз стало відомо, що уряд запропонував програму, і вона була затверджена, розвитку гідроенергетики до 2026 року. І відтак там записано, що на Дністрі може з'явитися каскад ГЕС. І зараз ця тема є дуже актуальною в плані того, що люди не знають конкретно, що буде відбуватися, які будуть ці ГЕС, які будуть ризики і яка буде вигода. Саме тому ми сьогодні зібралися в цій студії, для того, щоб максимально надати інформації для людей, які живуть на Дністрі, які там виросли і які хочуть знати, які блага будуть мати і які ризики, виклики їх чекають у разі, якщо будівництво справді буде гідроелектростанції. Я пропоную пану Івану Крисаку почати, зокрема, розповісти, яка саме ситуація щодо того проєкту, який буде, і що на сьогодні вам відомо? Тобто, у вас найбільше є інформації, якраз цієї адміністративно-фактологічної, щодо будівництва ГЕС. Доброго вечора. Шановні телеглядачі, дійсно, останні два тижні на Тернопільщині точиться ціла низка спорів, йде серйозна така гостра дискусія. Інформаційна дискусія. Да, йде дискусія щодо будувати чи не будувати на Дністрі ГЕС. Ну, насправді, ви починали, ви правду сказали, що можливо буде будівництво. Ми сьогодні не можемо сказати відверто так 100%, що будівництво відбудеться. Насправді, минулого року прийнята програма, дійсно, уряд заложив бюджет 2017 року 155 мільйонів на техніко-економічне обґрунтування цієї ідеї. Сьогодні оголошений тендер, все-таки, хто буде виконувати. І, мабуть, цього року, на протязі цього року і на протязі 2018 року, там десь в рамках одного кварталу займе слідуючого року, буде проведена така велика потужна наукова робота щодо доцільності і ефективності будівництва такого великого потужного об'єкта, як каскаду із 6 ГЕС на Дністрі. Нема що поки лякатися, це в стадії тільки вивчення. Безумовно, що сьогодні екологи, сьогодні багато людей небайдужих, сьогодні вивчають цю тему і висловлюють свою думку. Сама ідея народилася не вчора, не позавчора, це давним-давно ця ідея народилася. Кажуть, що якийсь проєкт ще був за часів Союзу, так? Да, ідея ця була ще з Радянського Союзу, але сьогодні, під час сьогоднішніх подій в державі, під час того, яка склалася ситуація в державі, виникла потреба дійсно шукати альтернативи, треба будувати нові центри, де можна отримати цю саму енергію. Ми бачимо, сьогодні йде війна. Донбас, неможливо з Донбасу брати саме те цінне вугілля, яке забезпечує роботу теплових електростанцій. Теплові електростанції не менше несуть екології вреду, чим гідроелектростанції. Наші теплові електростанції спрацьовані на Україні на 60, на 70, на 80%. Рано чи пізно вони будуть потребувати великих коштів на модернізацію. Ну і безумовно, уряд і енергетики бачать, що потреба є в розвитку. Наш район, західний регіон, порівняно східним, найбагатші гідроресурсами, якраз енергетичними гідроресурсами. У нас дві річки – це Дніпро і Дністер, які багаті цим ресурсом. Дніпро, ну, там практично вже немає де будувати. На сьогоднішній день Дністер – єдине місце, де можна побудувати
цей каскад. Може, це не буде каскад, а це може бути одна, дві, три. Час покаже, науковці обстежать, дадуть свої висновки. Ну, що скажіть таке, от, це техніко-економічне обґрунтування, зрозуміло, тобто воно нам має дати відповідь на що? В першу чергу завдання ставиться так – мінімізувати вплив на екологію. Друге – мінімізувати вплив на людей, які живуть вздовж берегів. От. Третє – виробництво електроенергії. Четверте – це соціально-економічний стан підняти регіону, не тільки Тернопільської області, це Івано-Франківська, Чернівецька область. Тобто передбачається ціла низка завдань перед техніко-економічним обґрунтуванням, перед науково-дослідними інститутами, перед нашими університетами, Львівським, то верніше Тернопільським, Івано-Франківським, Чернівецьким. Вони повинні дати відповідь, якщо це буде надзвичайно шкідливо для Дністра і для екології в загальному, ну, безумовно. Скільки років воно має проводитися? Дивіться, техніко-економічне обґрунтування – це приблизно 1 рік і квартал. Проєкт – це приблизно 3-3,5 роки. Будівництво – 8-8,5 років. Тобто до початку реалізації ідеї, для того, щоб ми зразу на початку заспокоїли людей, щоб менше було емоцій, бо вони, до речі, можуть нас зараз і дивитися, і можуть телефонувати. Номер телефону нашої студії зараз на їхніх екранах. І, тобто, щоб вони розуміли, що є час, коли вони можуть висловити свою думку теж. Я бо ще і передбачено, власне, обговорення, громадські слухання. Я хочу просто одне зразу застерегти на початку, що ніхто нічого не буде будувати без громадських обговорень, без рішень громад, ті, які там безпосередньо живуть, де можливе будівництво ГЕС. Від тих районів, які там будуть, на території яких будуть, без рішення громадських обговорень не буде ніхто нічого будувати. Так що нічого боятися, до вас приїдуть, вам розкажуть детально. Я би за браком часу, я багато що і більше розказав. Я думаю, що упродовж програми ви ще це розповісте. А зараз я просто хочу, бо ви вже сказали, що от без рішення громад нічого не буде відбуватися. Зараз я попрошу наших режисерів дати маленький сюжетик, де представники Горошової вже висловлюють свою позицію, бо вони збирають підписи. Будь ласка, дайте матеріал до ефіру. Жителі села Горошова зібрали 840 підписів під колективним зверненням проти будівництва каскаду ГЕС на Верхньому Дністрі. Люди сьогодні приїхали до Тернополя і взяли участь у засіданні тимчасової комісії обласної ради, яка розглядала це питання. Горошівчани зазначають, що ці підписи зібрали за один день перед поїздкою до обласного центру. Запевняють, що підписи збиратимуть і надалі, і не тільки в межах свого села, а й усієї Мельниця-Подільської об'єднаної територіальної громади, до якої входить Горошова. Ми проти будови, бо наше село обмиває річки Дністер, і якщо вони побудують, то дуже багато затоплять будинків. Ми категорично проти. Ми за один день зібрали 840 підписів. У засіданні тимчасової комісії обласної ради з питань будівництва ГЕС на Дністрі брали участь депутати обласної ради, представники громадських екологічних організацій та науковці. Було прийнято рішення підготувати проєкт звернення до Кабміну Верховної Ради та Президента України із проханням внести зміни до програми розвитку гідроенергетики і виключити з неї питання будівництва каскаду ГЕС на Дністрі. Також у цьому документі буде передбачено звернення до міжнародних екологічних організацій, які мають надати свою експертну оцінку щодо можливого будівництва гідроелектростанції у Дністровському каньйоні. Проєкт рішення комісія планує обговорити і затвердити на наступному засіданні, яке має відбутися 16 лютого, а потім вже включити у порядок денний сесії обласної ради. Ось така перша реакція людей була щодо будівництва. Можливо, є й інші, навпаки, протилежні, але, ну, це ті, хто, так би мовити, активно проявили себе, і вони прийшли на засідання цієї комісії. Режисери повідомляють, що є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Громадська організація «Як Альянс» Олександр Сіль. В мене питання до Івана Богдановича. Іван Богданович, ми знаємо вас як нормальну, порядну людину. Дайте відповідь на таке питання. Перед нами вага.
з одного боку 740 мегаватт електроенергії, які, вочевидь, будуть відправлені на експорт, з другого боку 4500 гектарів затоплених територій, відселення, знищення флори, фауни, знищення Дністровського каньйона як унікального природного комплексу, порушення низки законів України про природозаповідний фонд, про Червону книгу України, про тваринний світ, порушення низки міжнародних угод, в тому числі Конвенції ООН про охорони природи. Будь ласка, чому ці речі з вашого боку влади взагалі не розглядаються? Ви піднімаєте лише одне питання. Отже, яке може бути обговорення, коли є експертні висновки видатних вчених України по всіх цих питаннях? Це завалікання часу. Власна моя думка – це дикий проєкт диких людей, для яких доля нашого краю абсолютно не має значення. І дуже шкода, що до цього втягнути вищі посадові особи країни, тому що ця програма не мала бути, вона затверджена Кабінетом міністрів пана Гройсманом з порушенням всіх вимог чинного законодавства України щодо розробки програм. Я дякую вам за дзвінок, але ми не можемо вас так довго слухати. Нас іде програма, ми ваше питання зрозуміли. Я дякую вам. Будь ласка. Я коротко відповім. Добре. Ну, у першу чергу, Олександр Григорович сказав щодо електроенергії, що її буде мало. Ну, мало чи не мало, час покаже. Да, проєктом передбачено 830 мільйонів кіловат-годин. Для порівняння я скажу, скільки область сьогодні споживає. 1 мільярд 529 за 16 рік. Скажу 10 років назад і скільки сьогодні ми споживаємо, щоб ви зрозуміли. 10 років назад ми спожили в області 1 мільярд 250 мільйонів, сьогодні 1 мільярд 529. Споживання росте. Росте. Я скажу, населення скільки спожило з того всього, в тому числі. 10 років назад 410 мільйонів, сьогодні 672 мільйони. Вдумайтесь, і потреба буде зростати тільки одного населення. Так от, це вже потрібно. Раз. Друге. Що стосується, що буде порушено? Ні, в мене є документ, я вам можу предоставити його. «Укргідроенерго» стверджує, що воно буде діяти в рамках сьогоднішніх законодавчих актів, сьогоднішніх законів, де не буде порушено ні закону Бернської конвенції, підписання умов договору, не буде порушено умов договору між Україною і Молдовою по спільному використанню Дністра, не буде порушено угоди України з ЄС щодо використання водних ресурсів. І буде використовуватись тільки, тобто буде працюватися тільки в рамках і в зоні українського законодавства. Тобто все це в якійсь мірі, ну, застерігається, тим більше, що, ну, ви будете дивитися за цим всім, ми будемо слідкувати. Це ж не буде так, щоб вони собі спокійно робили, що хотіли. Я думаю, що ми втримаємо разом з вами. Найголовніше, що ми ще, так би мовити, не маємо цього техніко-економічного обґрунтування. Вже тоді ми можемо щось говорити. Конкретно. Конкретно. Коротеньку фразу сказати. А скажіть, будь ласка, всі наші чини наверху, я маю на увазі президент, прем'єр-міністр, Верховна Рада, присягали на вірність українському народу. І що ми бачимо за кілька років роботи? Суцільні порушення. То де гарантія, що ті речі, про які говорить УПАТ «Енерго», а це собі просто публічне акціонерне товариство, що воно буде дотримуватися якихось законів, законодавчих актів, нормативів? Звичайно, що ні. Перші порушення – це порушення того спокою, який є в Дністрі, будівництвом шести каскадів. Дякую. Давайте надамо слово іншій студії, там теж багато гостей. Василь Васильович. Дякую. Василь Васильович Грубінко, доктор біологічних наук. Дякую. Ну, по-перше, щодо техніко-економічного обґрунтування тих 155 мільйонів, Дністер досліджується давно, і дуже давно є відомо багато про цю річку, про її екологію. І треба зазначити, що і науковий, і експертний загал ці проблеми не оминали. Тим більше, що, ну, більше, звичайно, по Дніпру зроблено,
Але Дністер також зарегульована річка вже. На Дністрі є три водосховища. Це водосховище Дністровське, яке створене для функціонування гідроакумулюючої станції ГАЕС. Друге, після нього, дуже недалеко, є так зване буферне водосховище, куди скидається надлишок води з турбін ГАЕС. І третє водосховище знаходиться нижче, це так зване Дубосарське водосховище, яке є меншим. І в кінці кінців майже наполовину функцію водосховища виконує Дністровський лиман. Так ось ми маємо аналіз тривалий, багаторічний, тої гідрохімічної ситуації, яка там склалася за останні роки. Ось є презентаційні матеріали. Зараз ми їх покажемо. Ми їх підготували наперед, які показують, що вже ті три водосховища, які є... Попрошу режисерів дати фізико-хімічну характеристику, про яку зараз якраз буде говорити. Суттєво вплинули на екологічний стан Дністра і особливо на якість води. Насамперед, це пов'язано з тим, що зменшилася протічність води, швидкість її протікання, і сконцентрувалися негативні елементи, негативні чинники за рахунок маловоддя, яке ми спостерігаємо з 2008 року і особливо 2014-2015 рік. Ось на цій схемі показано захворювання населення порівняно з прутом і віддаленими територіями, де є дуже чітко показано, що паразитарні захворювання опорно-рухового апарату у зв'язку з води. Річковий стік зменшився, ось це показано на першій схемі. Зміна температурного режиму, саме видно ось на цих графіках про те, що температура зростає саме в водосховищах, а це значить, що викликає цвітіння води, тому зменшилась її прозорість. Це відбивається на розвитку зелених водоростей і розвитку синьо-зелених, тобто цвітіння, так звана евтрофікація. Кислотність зростає долужною за рахунок утворення аміаку впродовж цієї річки. Вміст кисню на водосховищах суттєво зменшується, від чого задихається риба і зникають так звані аеробні або киснеспоживчі організми. Зростає вміст фосфору, і ось червоною лінією чи оранжевою дуже чітко показано, що в Дністровському лимані ми маємо шалене забруднення фосфором, нафтопродуктів, кількість накопичується в цих водосховищах, і знову це все в Дністровському лимані, тобто на витоку в Чорному морі. Зростає мінералізація води за останніх 5-6 років дуже суттєво. І в кінці кінців це приводить до зміни здоров'я населення стану. І ось по важких металах є дуже цікаві дані про те, що вони накопичуються в намулі, на водосховищах, де течія річки є меншою, потім вони переходять влітку у воду і знову змиваються по течії води. Таким чином ми зробили декілька висновків. Ось коли я їх почав писати, то зупинився на 20-му і далі перестав писати. Тому що стільки екологічних вже сьогодні, їх можна обрахувати економічно. І ми можемо довести економічними обрахунками, що екологічні збитки будуть набагато більші, ніж та електрика, яка буде вироблена в результаті будівництва цих ГЕС. Тобто адже питання йде, що будуть довести затрати на будівництво, будуть затрати на обслуговування. Не факт, що буде достатня кількість води для того, щоб ці турбіни працювали на 100% ефективності. І в результаті ми ще погіршимо якість води. Знову прошу нагадати, чи вірніше нагадую один аспект, який за дозвонювач згадував. Я не, скажімо так, не впевнений, що транскордонні претензії Молдови будуть до України в зв'язку з погіршенням якості води, адже 3 мільйони населення цієї держави споживає Дністровську воду. Так само біля мільйона, якраз в території приближені до Дністровського лиману, населення України, в тому числі таке велике місто, як Одеса, яке вже десь підбирається до мільйона населення, споживає Дністровську воду саме з лиману. Який жахливий стан якості води в лимані, із цих презентаційних матеріалів є чудово видно. І очевидно, зарегулювання, зменшення того,
відтоку води, цвітіння води, викличе ось ці моменти, пов'язані із погіршенням її якості. І ще два акценти, пов'язані з розвитком біоти. Ми втратимо, зараз, до речі, є програма відновлення в Дністрі європейського сетра, яка Євросоюзом фінансується. В цьому беруть участь декілька європейських країн, і в тому числі мається на увазі країн Євросоюзу, там центральною є Польща, і в тому числі Україна. Так ось, колись він там був. Якщо ми це зробимо, ми отримаємо становище Каховського, Канівського водосховища. Так, буде риби багато, але це буде карась. Яка його цінність, зрозуміло? Друге питання. Скільки турбіни перемелють того карася? І взагалі риби, і ікри, і мальків, і навіть дорослої риби, тому що захист у риби від турбін, не заважаючи на те, що є екологічний прогрес, технічний прогрес і всі інші речі, до сьогоднішній немає. Це я вам заявляю, як людина, яка брала участь в масі разів в розробці заходів в непопаданні риби в турбіни. Користуються ультразвуковими, ультразвук глушить рибу, і риба все одно попадає в турбіни. Тобто ми екосистему зруйнуємо, іхтіофауну, вона зруйнується, температура зросте, синьо-зелені цвітіння, не треба далеко ходити за прикладами. Ми всі з вами бачимо, що робиться в окремих ділянках і майже у всьому Тернопільському славі в останні роки. Тому на презентації є ось цих основних 20 негативних позицій. Мені здається, що нам треба спочатку сісти і прорахувати, які економічні збитки ми будемо бати для населення в зв'язку з якістю води, для біоти в зв'язку з порушенням екосистем і втрати, скажімо так, таких галузях, як рекреаційний і туристичний. Тобто це можна прораховувати вже на основі тих досліджень, які проведені. Вже проведені. Дуже багато є зроблено. Тобто, щоб, розумієте, ми як люди, якби ми хотіли, як вчені, заробити, ми би сказали, бо сьогодні і наука в тяжкому стані фінансово, ми би сказали, давайте нам гроші, ми вам це все... Але ми вже відкрито і правдиво кажемо. Є маса речей зроблено, причому ось ті дані, про які я говорю, вони зроблені під гідою ЮНЕСКО. Стандартизованими європейськими методиками. Ну, якщо, мабуть, більшість теми, ми відмовилися з 1 січня цього року від санітарно-гігієнічних норм, так званих державних стандартів УРСР і СРСР, і перейшли на європейські позиції експертної оцінки середовища через так звану, ну, щодо води, так звану водну рамкову директиву ЄС 2000-6. Таким чином, це вже можна зробити. І чи варто, от я задаю питання, чи варто цих 155 мільйонів кудись розпилювати, якщо є вже маса речей, які зроблено, і вони, на жаль, показують тенденцію зарегульованих водоймах, тенденцію до їх погіршення, їхнього стану. Це вже є очевидна річ, це не тільки український досвід. Дякую, бо маємо телефонний дзвінок, ми ще продовжимо. Якщо можна, от чую, що вже глядач нас чує. Можете говорити? Ви можете говорити, ви в ефірі. Ну, чути, що у вас вімкнений, напевно, телевізор, а от вас не чути. Говоріть! Так, на жаль, ми не маємо зв'язку зараз з глядачем. Прошу режисерів відімкнути цей звук. Якщо ви нас чуєте, просто передзвоніть ще раз, бо ми вас не чули нічого, абсолютно. У нас в студії також є пан Володимир Данилюк, він голова Монастирської районної ради. Ви якраз очолюєте ту територію, яка десь наближена, так, до того, що може бути і реакція людей позитивна чи негативна, не знаємо ще. Так? Бо ми от зараз почули тільки Грушову, бо вони приїхали до Тернополя, поспілкувалися. До речі, ми їх запрошували і в студію, але вони сказали, що в них зараз є інша робота. Вони, напевне, не знали, що цей проєкт реалізації буде тривати ще багато років, тобто і сам проєкт, його виготовлення, а потім вже там, якщо навіть приступали до роботи, це 4-5 років. І вони поспішно сказали, що ми поспішно збираємо підписи по усій Мельниці-Подільській громаді. Ваша позиція, ви спілкуєтеся з людьми, ви буваєте, напевне, часто на Дністрі. Яка там є проблема, яку на сьогодні треба вирішувати, і чи може це допомогти вирішити, власне, ГЕС? Добрий вечір. Я не являюсь великим ерудитом в екології і тим більше в гідроенергетиці. Ви практично, так як бачите. Але я там живу. І повірте, я цей Дністер бачу буквально щоденно. Ну, я хотів би сказати, що зі мною ніхто не поспорить, що в нас міняється клімат. І ми це відчуваємо щоденно. У нас сьогодні по селах, по Кринцях
щезає в криницях вода. Понизився рівень ґрунтових вод. По лісі масово у нас сьогодні всихає ясінь. Я думав, якась хвороба, я запитав спеціалістів, вони кажуть, ясінь дуже швидко реагує на падіння ґрунтових вод. Ви всі були свідками, тому що це пройшло і по центральному телебаченню, і по газетах. Село Сеньків, воно фактично ціле літо, ціле осінь ми їм організовували привозну воду. Такого ніколи не було. Що стосується Дністра, да, його треба рятувати. Рятувати тому, що він сьогодні не має води. Я сам робив сплав на ріці, так я там живу. Ми в дуже багатьох місцях резинового човна переносили на руках. Я там живу вже більше, майже 40 років, і повірте, я пам'ятаю цей Дністер. Як я тільки приїхав, то там ще весною баржа їхала, пливла у Галич. Сьогодні тут немає про що говорити. Я так випадково раз побачив такий науково-популярний документальний фільм про Францію. Це річка Рон. Я, їдучи сюди, спеціально ще раз кинув по заліз в інтернеті, я це все побачив сьогодні. Бо тут побачу, буду показувати теж такі картинки. Да. Колись цю річку розбирали. До Середземного моря маленький струмок тік. Люди розбирали, міста розбирали на водозабезпечення, розбирали на поливи. І стояла проблема, що ж робити. Вони взяли, зарегулювали, скажімо, верхні русла Дністра. Ця річка виходить з Альп. Вони побудували греблі, зловили цю воду. Якраз в цій частині проходять найбільш масові дощі, тому що на півдні Франції, ви знаєте, їх немає. Зловили талі води від снігу. І на протязі цілого року зробили річку повноводну. І цю всю воду випускають на протязі цілого року. Я вважаю, що не треба думати велосипед, і все там нормально, і все нормально з екологією. І я думаю, що це просто сьогодні можна цим скористатися на Дністрі. Тим більше, коли є такий інвестор, як Гідроенерго. Сьогодні йдуть війни за нафту, я вже це раз сказав на комісії. Завтра будуть війни за воду. З водою треба поступати дуже обережно і берегти її. Я думаю, що тут якраз той випадок, коли цим треба займатися. Друге, я вів якраз, буквально до мене самі прийшли люди, почули, що йдеться полеміка, з Коробця. Це люди, яких підтопило у 2008 році. Вони бояться кожної великої води. Адже Дністер хоч і мало води, але він має цю воду. Але ця вода, це якраз коли танить навесні, є велика вода, коли танить трохи сніг, і друге, коли йдуть, скажімо, мобільні дощі. Але ця вода збігає тиждень-два, вона наробила шкоди, і за дві неділі її немає, вона збігла в море. Оце ще раз про те, що люди якраз цією зарегульовуються, ми можемо врятувати цих людей від цих паводків. Так, да, можливо, не треба будувати 6 цих гідроелектростанцій, може, їх вистачає і 3. Знайти ті місця, де найменше постраждають люди. Ми були на комісії, там вже кинули, що це комуняки нам колись так робили. Я навів приклад, такий самий є приклад в Іспанії. Тож це є там, затопили ще, і значить, там комуністів вибили, що в 36-37 році. Але, значить, були суспільно необхідні такі потреби. І там ще сьогодні видно, там дзвіниця з цією водою, ми сьогодні ще наполовину її видно. Теж побудували греблю, виробляють електроенергію і зловили у гірській місцевості, у верхньому руслі зловили воду. Значить, є необхідність. Я думаю, це і у нас. І ще одне, що мене сильно обласна сесія вже прийняла рішення. Фактично в наших районах, в наших селах, які живуть на Дністрі, ніхто не проводив ніякого обговорення. Але там є, пане Василю, там є записано, що можна проводити в рішенні обласної ради.
Я думаю, що... Що можна проводити, власне... Я думаю, що наші люди вартують того, щоб з ним поступити чесно. Я думаю, що вони мають право вислухати і почути як одну думку, так і другу думку. І якщо сьогодні я не можу не згодитися тут з вченими, вони досить це аргументовано викладають, але повірте, що ці люди, які живуть на Дністрі, вони все те відчувають шкірою. І я думаю, що ця думка має теж право на життя. Дякую. Коротенько ремарку. Давайте ми візьмемо, бо глядач вже був і він пішов. А тепер знову він до нас зателефонував і слухаємо вас. Говоріть. Доброго вечора, шановне товариство. Відійдіть від телевізора, будь ласка. Чуєте мене? Ще раз доброго вечора. Добрий вечір. Я підтримую думку попереднього телевиступаючого. І хочу звернути вашу увагу. Скажіть, будь ласка, а пані Затолочна, якщо я не помиляюся, і Олександр Григорович Філь, а є якась альтернатива? Допустимо, ми зараз говоримо про те, що не можна там будувати. Ми маємо передбачити якусь альтернативу. Тобто сонячну, вітрову, про що вчора ми на іншому каналі говорили про те. Скажіть, будь ласка, чи за одну добу ми зібрали стільки-то підписів, а ми можемо запропонувати якийсь варіант? Допустимо, якби ми зараз сказали, що в нас в кожному селі, в кожному населеному пункту вздовж Дністра є якась приватне підприємство, яке займається туризмом. Кожна сільська рада, кожна громада почистила той берег. Є в нас така альтернатива. Ми не маємо нічого представити проти. Дякую. Хто власне? Дозвольте два слова сказати. Значить, ось голова районної ради Монастириська привів приклади. Там зарегульовані верхні частини річок, гірські місцевості. Ніхто не мішає зарегульовувати Дністер, і є програма Дністра зарегулювання Пруту і Сірита в верхів'ях. Ми ж знаходимося в середній течії. Тут зарегулювання дасть абсолютно інший ефект. Діло в тому, що збільшиться площа зеркала, збільшиться випаровування. Ми маємо 40-градусні температури влітку. У нас буде більше випаровуватися, ніж ми будемо зберігати цю воду. Тому зарегульовуємо там і нікого не буде підтоплювати. А унікальну частину Дністра взагалі не треба чіпати. Треба розібратися. Дякую. Хто відреагує, власне, на теж ремарку нашого глядача? Можна? Є маленька ремарка. Звичайно, що треба розглядати інші джерела. Є вітрова електроенергетика. Була думка, що в нас рельєф не дозволить на повну потужність працювати вітрогенератором. Далеко нам не потрібно йти. В Києві, я також є членом Української академії наук, розробили вітряк, вітрогенератор, ви можете пошукати його потім і подивитись, який працює практично на нульовому вітрі. Це дивно, дійсно, ми ставили цей вітряк, ставили заміру вітру, прибор показував швидкість вітру нульова, збоку ми тримали отакий звичайний пакет, з яким всі ходять з продуктами додому. І пакет зовсім на вітру не коливався. Тобто і вітряк працює при нульовому вітрі. Маємо вже одне, є ще декілька, що ми можемо довго розмовляти і забирати час. Але є, дійсно є альтернатива, її треба розглядати, і кошти потрібно витрачати на розробку оцих альтернативних джерел, а не на якусь техніко-економічне обґрунтування для того, щоб... Дивіться, я не знаю, як там цей, але якщо б це техніко-економічне обґрунтування і теж передбачало дослідження те, що говорив пан Любомир, що, наприклад, там робити ГЕС, так, в верхів'ї Дністра, і це не буде підтоплювати. Тобто, зараз екологи про це говорять. Я сам переднадам слово, бо хоче інша студія, і бачу, режисери кажуть, що є телефонний дзвінок, але пан Василь Деревляний має відреагувати щодо питання голосування Тернопільської обласної ради про заборону будівництва
будівництва ГЕС у 2016 році. Бо йдеться про те, що з людьми, так би мовити, і не порадилися особливо, але ж депутати це ж є, представники, за яких голосували населених пунктів. Однозначно, Христос ся рождає. Шановні Слаємо. Жителі Тернопільської області, маю такі повноваження оприлюднити, озвучити рішення Тернопільської обласної ради, як перший заступник, про заборону будівництва гідроелектростанції з водосховищем у Верхньому Дністрі. Я думаю, що практично весь депутатський корпус підтримав це звернення. Але, ви знаєте, мені дуже прикро, що коли сьогодні на рівні Києва вище керівництво країни говорить про децентралізацію, про надання місцевим громадам більше повноважень, і, а з другого боку приймає відповідні рішення, не спитавши тих громад. Це є неправильно. Якщо Кабінет міністрів збирається прийняти якусь програму, спочатку треба її обговорити. І дійсно в нашому рішенні є один із пунктів дійсно таке обговорення провести. Провести цивілізовано, провести в кожному селі, проїхати кожне село. От такою делегацією, як отут є в студії і більше, разом з представниками Кабміну, інших міністерств і відомств, сказати людям, всі за, всі проти, почути людей. А що люди? От пан Володимир говорить про Коропець. Я там був у 2008 році. Це просто, це страшне там було. Ви розумієте? І через те людей треба питати. Людей треба питати. До людей треба їхати. І от з березня місяця, коли ми прийняли це рішення, до людей, на превеликий жаль, на ці обговорення ніхто не поїхав. Це дуже прикро. В першу чергу, я би хотів зробити таке серйозне зауваження ще вищому керівництву або тим міністерствам, відомствам, які приймають такі рішення по будовах отаких. Не треба дестабілізувати ситуацію. Не треба. Треба вцивілізувати. Якщо ми кажемо, ми йдемо до Європи, то проїхатись по селах, почути людей, почути спеціалістів, почути громадські організації, всіх. І тоді сідати і разом приймати відповідні рішення. Ну, я як журналіст в якійсь мірі бачу, ви знаєте, от з цього всього, якщо ми говоримо, що це певний мінус, так? Але плюс в тому, що ми почали говорити знову конкретно про Дністер. Ми знову почали говорити конкретно про вирішення проблеми маловоддя. І якщо нам потрібна енергія, як зробити так, щоб це було безпечно? Ми привертаємо зараз увагу до туристичного потенціалу Дністра. І тут постійно і показуємо відео. Так що в цьому плані якби мінус, можливо, зіграв на плюс, бо і громади зараз, які вже утворилися, почали радитися, вони збирають підписи, вони стали активними. От, але зараз від таких людей, як ви, і науковців, залежить те, наскільки вони будуть, і нас в тому числі. Журналістів, наскільки вони будуть максимально поінформовані. Для того ми робимо цю програму. Але, пане Василю, ще один нюанс, який був в інформаційному просторі, я теж хотів би, щоб ви його прокоментували, але коротко. Це те, що нібито, ми вже з вами про це спілкувалися, ми давали в новини матеріал, що нібито на Київ був надісланий не такий документ, який засвідчував, що Тернопільська обласна рада проголосувала проти. Так я хочу, щоб ви сьогодні ще раз законстатували на тому, що, власне, документ був надісланий, просто там є певні непорозуміння. Ну, я би хотів сказати, що це була заява, неправдива заява деяких керівників громадських організацій, тому що, дійсно, коли ми прийняли звернення, ми зробили, я відповідав за надсилання до Києва і супроводжуючий лист на Кабінет міністрів, де ми чітко вписали, що дійсно прийняте таке рішення сесії обласної про заборону будівництва, де одним із пунктів було, і це є в цьому зверненні, яке ми підтримали в сесійному залі, які готувала і комісія, і громадські організації, і всі, де третім пунктом є дійсно провести це обговорення. І теж вказали і іншу думку, адже ми не повинні дотриматися, бо хтось там прийшов, чи спекітував, чи ще. Ні, так, є одна думка, заборонили, але давайте ще проведемо, і комісія дійсно, ми це підтримали. І направили ми 23.03 до Києва в Кабінет міністрів такого листа. І розумієте, трохи деякі керівники громадських організацій, може політичних партій, може науковців, не розуміють,
не розуміють, що коли у владу приходить рішення супроводжуючим листом, то Кабінет міністрів, міністерства не розглядають супроводжуючий лист, а розглядають звернення. І в мене тут конкретне рішення. Так, проект рішення. Я з собою взяв відповідь. І ми зразу, коли до нас прийшла відповідь з Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Це, власне, підтверджує, що підтверджує, рішення надійшло. І там перший абзац на виконання доручення секретаріату Кабінету міністрів України, Міністерство енергетики отримало наше звернення Тернопільської обласної ради про заборону будівництва гідроелектростанції на Верхньому Дністрі з водосховищами. Оце звернення і розглядалося. Ви знаєте, ми зразу його виставили на сайт Тернопільської обласної ради 25.05, і через те все це було. Але десь комусь, або хтось не читає, або цей. Ми, я ще раз хочу заявити, ми відкриті, будь ласка, ми підтримуємо, ми категорично проти того, щоб десь з Києва отак огульно в такій недобрій формі хтось нам щось нав'язував. Але те, що було прийнято, Київ отримав, ми маємо відповіді. Кожен, хто хоче ці відповіді, можна отримати і не спекулювати. Депутатський корпус підтримує повністю все те, що дійсно потрібно в захисті, в допомозі і в тих питаннях, які є проблемні на терені Тернопільської області. Пане Василю, дякую. Маємо знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло. Так, говоріть. Доброго вечора, шановні. Вітаємо вас. Це Марія Балицька, Тернопіль. Будь ласка. Я вже писала минулого року в січні до газети «Вільне життя» відгук на захист Дністра і ніколи не думала, що доведеться знову переживати і плакати, і журитися, що то буде з нашим Дністром, і з нашим народом, і з нашою природою. Побійтесь Бога, люди добрі. Кому в чиїй хворій голові могло зародитися таке? Як то могло дійти, а що воно від уряду йде? Занапастити всю Україну, не тільки західну, бо Україну центральну вже занапастили, бо знищили Дніпро. І тепер таке саме хочуть зробити з Дністром. Занапастили скільки сіл на Буковині, 29 сіл під воду, разом з царями, разом з пам'ятками, разом з історією. Люди стали безрідними і без своєї історії. Знищити флору і фауну, знищити Дністро. Каньйон, як таке можна зробити? Тисячі народу живуть з того Дністра. Десять років люди вирощують, люди сіють. Ви кажете, синьки водовозили, бо то Фірташа там господарка велика, він там захопив сотні, напевно, гектарів землі, то йому довозили, поливали воду. А бідній людині, яка садить грядочку помідорів, щоб вижити, хто їй принесе і поляє? Це по-перше. По-друге, Дністер змілів. По-третє, Дністер за весь зарослий водорослями, страшно в нього заходити. Забруднений страшно, тому що зливають всякі стічні води, шкідливі, які тільки можуть бути вздовж по всій течії Дністра. Пам'ятайтеся, люди, схаменіться, бо буде лихо велике, буде страшна екологічна катастрофа. Як можна позбавити такої чистої ріки? 50 років тому я з цієї ріки споживала воду, ми приїжджали з чоловіком до мами, мій чоловік з Худиківців, водичка була як сльоза, ішли раннього ранку з коромиством, приносили водичку, варили на ній їсти. Тепер ні в колодязі, ні в Дністрі, ніде нема води, посуха, люди бідують без води. Як так можна подумати про таке, щоб змарнувати, позаливати, позатоплювати, щоб ті відстійники знамули, вонючі стояли? А чому наша влада не подумає про те, щоб розвивати зелений туризм, щоб допомагати людям будувати гарні будиночки, щоб будувати... Я вам дуже дякую за дзвінок, але ми не можемо так довго зараз, вас слухати. Я так довго чекала і збігли мені гроші я розумію. З телефона. Дайте мені думку договорити. Але просто ще багато є гостей. Розвивати зелений туризм, розвивати санаторії, там тілюшки повітря, там цвіти, там липи, там акації. Там пахощі, там красоти, повітря чудесне. Замість вчити людей оберігати ту землю, цілувати її, кожний крок, кожний сантиметр. Це ми хочемо навчити знищити. А підсуха, Олександр Письменник, писав про кримські нори. Дніпра нема, а є болотні твані. Та ще зелений сморід навкруги. Твої Тараси, правнуки погані, спаскудили Дніпрові береги.
А все робилось ніби для добра, а вийшло ні добра, ані украси. Нема писав там першого Дніпра, немає вже і другого Тараси. Знищили ні. Дай Бог, як почну дорвати ті перестарені греблі, то ти Україна заляє мільйони сіл, а не тільки десятки. А ви говорите, вам бракує світла, а хіба ми то світло давайте, будемо давайте, давайте так, бо ми справді не можемо дякую так довго вас... Дякую вам, дуже вам я дякую. Я вам теж дуже дякую за вашу любов до нашої тут маленької батьківщини і за те, що ви так болюваєте за Дністер. Дякую, що зателефонували. Пане Ігоре, ви представляєте в нас управління екології природних ресурсів. Давайте поговоримо, от це теж важливе питання, бо людина звернула увагу на те, що Дністер, і не тільки Дністер, всі інші річки постійно забруднюються. От це теж питання, бо ми сьогодні говоримо, які наслідки буде мати будівництво ГЕС, хоча з іншого боку ми знаємо, що ті річки забруднені не будівництвом, ті річки забруднені внаслідок того, що люди не раціонально використовують і не завжди так люблячи ставляться до своєї природи, як тільки що слухачка, яка зателефонувала. Шановні глядачі, дійсно є проблема сьогодні забруднення Дністра, і не тільки Дністра, і інших річок. Скажіть, будь ласка, як це вирішити? Ну, ми знаємо, що є ця проблема. Стоїть. В першу чергу хочу наголосити, сьогодні ще на цю тему не говорили, що наш Дністер в межах області на сьогодні віднесений до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. Був виданий указ президента у 2010 році, і для цієї території встановлений особливий режим охорони, використання і збереження природних комплексів на його території. Другий аспект – це той, що для збереження всього біологічного ландшафтного розмаїття, в тому числі і річок, в області діє, і вона розроблена і затверджена обласною радою у 2009 році, регіональна схема екологічної мережі Тернопільської області. Ця схема розроблена відповідно до всеєвропейської стратегії збереження біологічного ландшафтного різноманіття, і цією ж схемою передбачено ряд заходів щодо збереження усіх природних ландшафтів, не тільки річкових, а на вододілах, на водозаборах. Поставлю по-іншому запитання. Ці програми фінансуються? Ці програми фінансуються, правда, не в повній мірі. А де ми можемо побачити результат цієї роботи? Тобто, але для того, щоб сказати зараз глядачам. Просто от глядачка дзвонить і каже, що все воно забруднюється. І це буде не тільки, напевне, вона. Ну, просто ми можемо пояснити, які кошти потрібні насправді нормальне ставлення. Звіти про виконання цих програм можна побачити або отримати управління екології природних ресурсів безпосередньо або на сайті, офіційному сайті управління екології та природних ресурсів. Є така інформація, але я хочу сказати ще про інше, щоб запобігти впливу в період маловоді на Дністер, треба виконувати схему. Треба збільшувати площу лісів, треба землі, які вилучені в обробітку, залужувати, треба проводити консервацію деградованих земель і відновлення їх природного стану. В такому випадку ми можемо зменшити значно тиск на природні екосистеми і на саму річку. Дуже вам дякую. Наші гості, які взагалі ще не брали слово, пан Андрій Об'єщик, він нас представляє громадську організацію «Скеля», і от у вас є дві таких заготовки, одні стосуються власне експлуатації ГЕС на маємо ще, показують режисери, що маємо глядача, але мусимо, пробачте, шановні глядачі, мусимо надати слово пану Андрію, тому що програма вже зараз буде закінчуватися, а там є теж дуже важлива інформація. Ми хочемо в першу чергу донести факти, які стосуються за і проти будівництва ГЕС на Дністрі. Будь ласка. Доброго вечора. Дивіться, хочемо пояснити не про Францію, не про Іспанію. Ми маємо Тернопільщину. І наглядний приклад, що робиться в нас на Тернопільщині. Ми зробили такі слайди. Тобто це ми відібрали всі ГЕСи, які знаходяться в нас на Тернопільщині. Ну, це такі найбільші. Це ми бачимо ГЕС Скородинці, яка знаходиться на річці Серед. Площа водного об'єкта залишилася дивину воду тільки, ну, процентів 10, не більше. Тобто тут декілька років, і це залишиться тільки одне болото, смердюче, більше там нічого не буде. Ну, буде тільки жаби мешкати. Слідуючий слайд, це маємо ГЕС більше золоте на річці Серед. Також бачимо, що більша половина даного водосховища є занамулена.
середня глибина не більше метра на даній території. Тобто це дві найбільші таких на річці серед ГЕСа. Це ГЕС село Жабинці, річка Збруч. Також бачимо, вона зарегульована. Всі оці ГЕСи є руслового типу, повністю перекрили річку. І занамуленість, ну, всі як одне, показує, свідчить, що на нашій території, на Тернопільщині, ще раз наголошую, не Франції, не в Іспанії, цього робити не можна, тому що наслідки будуть точно такі самі, що ми зараз бачимо на цих слайдах. Це в нас Боднарівка, це ми маємо П'ятничани, і це ми маємо Кудриці. Тобто практично друга річка після Дністра, це маємо річка Збруч. Типова ситуація, що у нас буде відбуватися. Тому звертаємо увагу на цих слайдах, що буде далі. Гаразд, також, дякую. Ще маєте щось додати? Також ми почули від Івана Богдановича, що це буде розроблятися. Мені не є зрозуміло, тому що український народ захищений в першу чергу Конституцією. Стаття 50 говорить, що кожен громадянин України має право на екологію. То якщо 200 років розроблялася проєктна документація, не проєктна, а документація з приводу Дністра, щоб він був національним парком, і нарешті ми його створили, і зараз як можна виділяти якісь кошти про те, щоб його вбити, тобто на вбивство практично. Це, ну, я, мені не зрозуміло це. Оскільки нам держава гарантувала це, а тут, виходить, ніяких гарантій немає. Держава нам гарантувала те, що у нас право на екологію також не будуть стікати нечистоти. Візьмемо всі річки зараз, які стікають в, ну, в Дністер. Наші міста, які прилягають, ну, є чоловік з Монастириська, підскажуть, очисні споруди відсутні. Тобто всі міста, які є на тих річках, там не працює нічого, все тече в річку. Треба сказати, що останнім часом очисні споруди в містах почали зводити. Дякую. До вас було звернення, Іван Богданович. То давайте ми відповімо. Ну, я хочу сказати, насправді, дивіться, ми підняли цілу низку питань і проблем, окрім будівництва, яке можливо, а й неможливо. Так, так. А насправді безводдя, сміття в річках, не тільки в річках, по берегах річок, в лісочках, в лісках і так далі. Друзі, нам треба, мабуть, виховувати культуру в населення, в собі, передавати це людям, щоб вони не смітили, щоб вони оглядалися за кожним квадратним метром не тільки Дністра, а там, де живуть, де працюють, де віддихають. З другої сторони, що стосується все-таки будівництва цієї ГЕС? Ну, я ще раз хочу наголосити, це не стоїть питання вже завтра, післязавтра. Цей процес буде обговорюватись, і ми всіх почуємо, усіх почуємо. Тобто передбачені масштабні обговорення з громадами, так? Так, і це, що ми говоримо сьогодні, що Дністровський каньйон, безумовно, і це законодавством, він захищений. І законодавець, і якраз «Укргідроенерго» передбачає непорушення закону про Дністровський каньйон. Давайте послухаємо все-таки, давайте подивимося, що вони запропонують нам, друзі. Давайте подивимося. Ще таке питання. От, а чи є якісь же пропозиції, які стосуються соціального характеру, тобто от, для людей на цій території? Я вам скажу, що 10% від проєкту на будівництво буде виділено на розвиток інфраструктури і соціальних проєктів. Що це означає? Ну, сьогодні кожне село або ціла група сіл, яка буде рядом біля ГЕС, вони будуть забезпечені нормальним дорожнім зв'язком із райцентром. Буде побудована прекрасна дорога від моста, і міст буде побудований до райцентру. Окрім того, передбачається все-таки розвиток інфраструктури і розвиток рекреаційної складової. Треба просто-напросто сьогодні екологам і громадам взяти, сісти і сказати, що б вони хотіли бачити. От вони бачили в себе гарний куточок, де могло бути в майбутньому якесь побудова будинку віддиху чи якесь там курортне місце. Ви скажіть, от ви в нас заберете це, що ви нам замін дасте? І саме головне, щоб ви зрозуміли, що ми сьогодні говоримо, дуже багато буде гектарів затоплено. Ідея сама залишити його в річці, верніше, оцю воду, вона повинна зберегтися в рамках пойми, в рамках русла річки. Тобто дзеркала великого не буде. Це буде споруджено вздовж водосховища з тої сторони, де немає каньйону. Буде побудована гребля берегова.
яка забезпечить збереження води, і вода не буде розбігатися по полях, вона буде мінімізація підтоплення ґрунтів. Це той проєкт, який поки що прилюднюється. Окрім того, я хочу сказати, соціальні питання, які, безумовно, будуть виділятися кошти на відновлення чи будівництво садиків, ремонту садиків, шкіл, ФАПів і так далі. В принципі, можуть розглядатися любі проєкти. Ми були на Новодністровську, голова адміністрації каже, ви пишіть програми сьогодні, ви пишіть, робіть проєкти, і все, що ви вручити їм, каже, я переконаний, що вони основну масу їх виконають. Дякую. Бачу по очах, що є дві реакції. Пана Любомира і пана Ігоря. Будь ласка. Хто зрягнув? Можна, дивіться. Я також був присутній на цій екскурсії, що проводились на ГЕС. Я думаю, що це все є якийсь завуальований обман і не розумію, чому влада так хоче протиснути, напевне, для того, щоб десь якісь кошти на щось виділили, незрозуміло на що. По оцих таких благах, дивіться, соціальні проекти. В нас, щоб довго не думати, не згадувати, більше золоте, побудували міні-ГЕС, яка мала, домовлялася з громадою села, що вона їм зробить і школи, і так далі. На даний момент, сьогодні, що відбувається, не знаю, чи влада такі приклади не хоче привести, громада села більше золоте отримує 2092 гривні, по-моєму, кожного місця в бюджет. Сама міні-ГЕС зареєстрована на Кіпрі. Тобто всі кошти, податки, вони кудись через офшорні кіпрські компанії відтікають. І таке все решта відбувається з рештами. Касперівська, та сама схема. Нам влада не сказала, що саме будівництво оцього каскаду має відбуватися за залучені іноземні інвестиції, 1 100 000 000. За ці іноземні інвестиції 50% ми повинні виробленого продукту енергії віддавати кудись за кордон. Тобто є за кордоном якийсь хороший дядько, який нам надав 1 000 000 000. Він собі на протязі 50 років цей 1 000 000 000 вигляді вже енергетичного таке забере назад, а нам тут з цією греблею, тоді, виходить, робіть, що хочете. Замулить нам, не замулить. Розумієте? Ще також я обіцяв, громада Грошове була на комісії, вони дійсно просили, щоб я всьому керівництву області першим очільникам передав, що вони готові на радикальні дії, і вони на протязі дня зібрали дійсно 840 підписів. Ми подавали цей матеріал. Якщо одне село проти, як ми можемо тоді не врахувати, навіть якщо воно одне? Я вже не кажу, що решта також, вони проти. Розумієте? Я категорично проти будівництва. Також люди, які мене підтримують, вони також, звичайно, проти. Взяти просто так спохабити Дністровський каньйон, який попередня влада, депутати голосували в 2010 році, щоб зробити національний парк. Так? Тепер в нас виходить, ми хочемо якось це все перекрутити. Каньйон, його вік 420 мільйонів років. І взяти, як кажуть, за наше існування, зробити так, це неправильно, я вважаю. І ще одна ремарка до оцієї спожитої енергії, що в нас в області ми споживали 1 500 000 000 ват. Зараз, а 10 років назад нас було 1 250 000 ват, тобто і невелике за 10 років коливання. Я би порекомендував ці кошти допомогти людям області купити нові лампочки, тому що 10 років назад ми користувалися лампочками, які брали в 5 разів більше енергії, ніж у нас є сьогодні світлодіодні лампочки. Вони, звичайно, дорожчі, так. Вони в раз 8-10 дорожчі, ніж ці. Але допомогти людям закупити і поміняти по області. Я думаю, що оцей 1 000 000 000, він впаде суттєво споживання енергії. Ми так можемо заощадити. Так, часу залишається менше. І я попрошу, дуже вам дякую, коротше висловлюватися, але вже частіше. Пан Любомир, будь ласка, бо я давно вже вас тримаю. Я хотів би сказати про те, що тут навіть гріх розглядати такий проєкт в межах національного парку. Будь-де інде, але в ненаціональному парку. Це перше. Друге, на сьогоднішній день Європа доводить всім нам, що сьогодні можна заробляти від туризму і рибництва на річці більше, аніж від будівництва ГЕС. І по-третє, зайдіть в інтернет і подивіться, сьогодні ставляться вченими питання про руйнацію дамб.
І виявляється, що вони кажуть, якщо ми зруйнуємо дамбу, річка відновиться і так далі, це буде п'ятикратний ефект, аніж виробництво гідроелектростанцій. Ось як сьогодні ставляться питання. А ми чомусь співвіковим інтервалом, фактично в 50-х роках минулого століття, пробиваємо якийсь проєкт, якому вже сьогодні в Європі місця немає. Дякую вам. Ми таки приймемо. Я вибачаюсь, прохання дійсно владу почути людей і не порушувати в першу чергу 50-ту статтю Конституції України. Тому що це є пряме порушення, все, що відбувається з будівництвом дамб, ще й національному парку, пряме порушення 50-ї статті Конституції України. Дякую. Дякую. Шановний глядач, який так чемно чекає на зв'язку, ви можете говорити, вибачте, але ми теж мусимо давати можливість гостям висловитися. Говоріть, будь ласка. Алло. Так, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я не згідний з першою додзвоничкою, яка була переді мною. Я їжджу трошки в Європу, дивився, там на кожному світлофорі стоїть маленький такий акумулятор, який бере сонячну енергію і не освічує. Переїжджаючи з Польщі в Німеччину, купа вітряків, які виробляють електроенергію. А в нас стільки річок, і все, що нас саме дорожче є, то прісна вода. Світ зараз на ту воду дуже бідний, а ми тою водою поливаємо все. Але ту воду я за тим, щоб збудувати навіть в кожному селі міні-ГЕС, яке б давало електрику людям. А то ходять чутки, що зараз знову електрика подорожчає. Подорожчає електрика, подорожчає хліб. Все-все-все подорожчає. Треба думати в першу чергу про людину. І не думати, так, в заповідній зоні будувати дачі, віли, можновладця можна, а збудувати щось, яке працювало на благо всіх людей не можна. Я за те, щоб строїлися міні-ГЕС, строїлися розумно, з врахуванням всіх таких позитивних, як на тим більше там можна тоді проводити і ті на тих озерах і проводити, де багато води, і проводити і зелені туристи, як та жінка хотіла, там можна і рибалку провести, але то все, тому розумно і грамотно. Я тільки то за побудову, а Міністерство енергетики завжди буде проти, бо воно буде мати менший прихід грошей до себе. Дякую. Дякую вам. Дякую. Пан Андрій Об'єшек, коротко, тезово. Пане Юр, хотів би, я надав декілька фотографій, прокоментувати ситуацію, яка відбувається у нас в Закарпатті, оскільки ми в Прикарпатті живемо, вона однотипна, з приводу, як вбили річку Теребля і річку, це дві річки було знищено, і якщо можна... Я попрошу режисерів дати, якраз у нас є відео Тереблецька ГЕС. Це річка так, знаходиться. Дві річки знаходилися в Закарпатті, і було прийнято рішення побудувати, отак з'єднати деревесійним каналом для виробництва електроенергії. Велике водосховище було створене, дамба, яка підпирає. Це бачимо сміття, залишене такими туристами і жителями, як ми. Маємо те, що маємо. Оце біля дамби скупчення, коли вода несе. На слідуючій фотографії ми зараз побачимо оцей бетон. Бетон висотою був залитий 45 метрів. Тобто це велика була споруда. Зараз це водосховище має глибини не більше 3 метрів. Тобто в деяких місцях вона там метр, півтора, більше вона не має. Тобто я був в усях там, я був дуже здивований, що таке може відбуватися. Це фотографії, які люди надали вживу, що там відбувалося. Оскільки це гірська річка, виробили дерева, несе намул. Цей намул весь тут усідає. Дивіться, що робиться. Оце дійсно приклад живий. Це не є десь фотошоплені фотографії. Це насправді, що є. І наша Монастирищина, вона найбільш наближена до цього. Один в один буде виглядати точно так само. Цей мул, згідно проєкту, влада нам обіцяла, давала гарантії, що він буде вивозитися. В проєкті це розроблено, дали гарантії. На жаль, ніхто по сьогоднішній день палець о палець не зробив. Гарантій немає ніяких. Абсолютно ніяких гарантій. Як ми можемо повірити в цей проєкт, коли ми вірили, що долар буде по 10? Маємо те, що маємо. Як ми можемо повірити цьому проєкту? Гаразд, дякую. Ви поставили якраз слушне питання, тобто нам це усім громадянам, і зокрема людям, які там живуть, якщо вони навіть будуть погоджуватися на якісь такі проєкти, треба вимагати гарантії. Наскільки розумію, Іван Богданович, поки що таких гарантій ніхто не дає, бо ще не будують, так? Але говорять про те, що... Остання картинка, яку ви тільки що показали,
якщо не будемо будувати греблів, якщо далі буде цього року вже посушливе літо, на слідуючий рік буде посушливе літо, то в нас дійсно буде Дністер, отак ґрунт висохне, потріскає, нічого не буде. А якщо буде будівництво, то все-таки ми зарегулюємо, хоча б в тій частині у нас будуть водойми для збереження води для громади Тернопільської, Івано-Франківської і інших областей. Моя дякую, думка... дякую. Василь Васильович, коротко. Ще є один слайд у вас. Як воду зберегти? Бо ми, очевидно, сьогодні маємо два лейтмотиви. Перший – вода дорожча, ніж електрика. Я попрошу режисерів дати тоді нам і відео скоро, водосховище «Супутник». І скоро, настане час, коли цей розрив між вартістю води і електроенергії буде більший. Так, так, право. Отже, що розробив, якщо можна ще трошки, дякую. Так що зробив світ? Світ не перегороджує річок, а будує водоймище супутники. Це добре підходить для верхів'я Дністра, я тут абсолютно згоден з головою районної адміністрації Монастириського району про те, що нам треба піти таким чином. Наша передача називається «Що робити?». Сьогодні вчені, екологи, гідробудівники, гідрологи, вираховуючи світовий досвід посушливих чи так званих аридних зон дуже багатьох країн Центральної Азії і вже, на жаль, і Півдня Європи, пропонують ось такі проекти. Не перегородити річку, воду можна зберегти іншим чином, не вбиваючи річку, і залишити при цьому акумуляційну воду дощову, снігову, яка в нас впаде, і забрати як акумуляційну водосховище залишкову воду. Вона має провипаровування, вона має дуже велику глибину, в зв'язку з цим холодна. Отже, цвітіння зменшується, випаровування площі зменшується. І ось я так мав попередню розмову, бо сам не є геологом за фахом, але з геологами київськими консультувався, і вони кажуть, що в принципі по Дністру, і в тому числі в верхів'ї Дністра, і навіть на території Тернопільської області, таких заплавних територій, які можна використати, можна знайти. Інше питання. Чому тоді ТУГЕС не перегороджує ці греблі і ці руїчку, не поставити на витоку, ось як показано на цьому рисунку? Це конкретна пропозиція, яку, мені здається, варто вивчати. Не перегороджувати плотинами, а вивчати світовий досвід. Я тільки порахував 5 країн засушливих, ну, знову ж з даних наукових, опублікованих за 2000, від 2000 року, виявляється, що таких гідроакумуляційних станцій в цих 5 країнах вже є 150. Люди навчилися, як берегти воду. Ми мусимо піти по цьому напрямку, тому що воду ми таки мусимо зберегти, і я з цим абсолютно згоден. Але при цьому не треба вбивати річку. Гаразд, я усім дякую. На жаль, час вже вичерпаний, ми вже перебрали, навіть режисери нам кажуть. Я сподіваюся, що ми змогли хоча б частину аргументів за і частину аргументів проти тут чітко сформулювати і подати. І також частково відповіли на запитання, головне запитання нашої програми – що робити. Усім дякую, до зустрічі в ефірі. Дякую.